якщо взяти Європу теперішню, ми багато взяли зобов'язань. І ці зобов'язання через перверзію, через перекручення урядом Яценюка, урядом Гройсмана нанесли великої шкоди громадянам України, напотало громадянам Європи. Отже, це призвело до того, що ми маємо сьогодні Зеленського. Тому що треба все робити через призму національних інтересів, а не інтересів інших країн, навіть якщо ці країни об'єднані в Європі. Це перше. Друге. Я вважаю, і я буду зараз це пропагувати, і по можливості нав'язувати це в ефірах, що Україна повинна переглянути всі зобов'язання, які вона взяла перед Європою. І через призму того, що сталося, через призму того, що у людини і у всіх людей 80% біологічного і тільки 20% соціального. І людина, голосуючи, вона голосує своєю біологією, своїм здоров'ям, своїм шлунком, своїми вподобаннями, своїми бажаннями. І тільки невелика частина оцих пасіонарів голосують ідеєю. Отже, переглянути всі зобов'язання і відкинути ті, які шкодять Україні в економіці, це стосується МВФ, в політиці, що стосується, чи скажімо, в тому ж самому Кримінальному кодексі. Я був одним з тих, хто пропагував через певну ситуацію. Це загибель, вбивство сина Івана Степановича Плюща. Коли покарали, вбили, застрелили смертною карою людину невинну. Я був за те, щоб скасували смертну кару. Тепер я за те, щоб смертну кару повернули. Особливо для людей, які грабують Україну. Потім повертаються в Україну, йдуть в парламент і далі їх гвалтують і нищать. Далі. Значить, я вважаю, що оці країни, про які ви правильно сказали, їх меншість. Але ці країни 100% друзі України. В тому числі через прагматику, бо вони близько до Росії. Вони жили з Росією, були гноблені Росією, Польща, Прибалтика і так далі. Вони відчули це на собі. Тому в історії співіснування України з країнами Прибалтики, з Польщею, з Білорусією, був утворений, коли була Перша Реч Посполита, політико-військова конфедерація. Коли глави держав на той час ухвалювали рішення консенсусом. Це була єдина територія, яка була захищена відповідними угодами. Я вважаю, настав час, щоб оці країни утворили військово-політичну конфедерацію. І попри те, що різні країни входять, одні є членами НАТО, інші не є членами НАТО, але ця конфедерація має бути така жорстка, що якщо нападають на якусь країну-членів конфедерації, то інші країни не стоять у бабіч і висловлюють занепокоєння. Отже, це друге. І третє. Я вважаю, що Україна не повинна більше брати участі у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи, яка себе повністю зганьбила. І для того, щоб стати гордо, незалежно, і для того, щоб показати, що Україна усвідомила, сама залишилася, а значить і сама повинна подолати всі негаразди і зробити так, щоб Європа нарешті усвідомила, що її боронить Україна від Росії, від тої Москви, яка спить і бачить, загарбати весь світ, накласти свою цю лапу московську на весь світ. Отже, ми повинні зробити швидко уроки. Хто це зробить? Зеленський – ні. Це людина абсолютно байдужа. Це недорозуміння, а не президент. Це людина абсолютно байдужа до долі кримських татар, до Криму, до всього. Це людина не українського пошиву. Це космополіт. Отже, не Зеленський. І чим швидше люди це зрозуміють, тим краще буде для всієї України і для кримських татар.